Рятувальники виносять жінку з-під завалів знищеної багатоповерхівки у Запоріжжі. Її шукали кілька годин та, на щастя, знайшли живою. Російська бомба влучила у 4-поверхівку у центрі міста. Поверхи від 1-го до 4-го зруйновані. В половині 6-го утра. О 5:45 ранку бахнуло, влучило у середній під'їзд, де я живу. Нічого не залишилося. Пенсіонерка Галина Іванівна отримує медичну допомогу. Жінка каже, від її квартири не залишилося нічого. Сама вціліла дивом. Зараз, каже, треба знайти документи. Ой, як же там пережити? Оце як пережити? Діти зараз підуть, документи візьмуть. Так. Пані Наталя у момент вибухів була у своїй квартирі. Розповідає, почула повідомлення про повітряну тривогу в телефоні та вийшла у коридор. Об'явили по телефону, що йдіть у укриття. Я тільки встигла зайти до коридору і прилетів. Окна повилітали, все повилітало. Росіяни вдарили по Запоріжжю близько 6-ї ранку. Завдали щонайменше 13 ударів авіабомбами. Це найбільше від початку повномасштабного вторгнення. Будинки поруйновані у 3 районах міста. Перший був зрив, ми вийшли з сином, я вийшла в коридор, собаку, вже діти були, а син в ванну зайшов. От у нас і спасло, воно потім ще стекла повибивало нам. Потім пожари почались, машини почали зриватися. Вибралися ми сюди в укриття, хорошо хоч укриття, що добралися. Страшно, не знаємо, що так раз і все. 14-річного Владислава вибуховою хвилею викинуло з 2-го поверху на вулицю. Хлопець каже, як отямився, одразу побіг до батьків дивитися, чи живі та цілі. Зараз його тато і мати у лікарні. Я спав, почув свисти, закритими глазами почув, що я падаю, і тоді вже відкрив глаза, я вже вилітав сюди. Я пам'ятаю, що я тільки вилетів сюди і все, і одразу побіг до батьків. Через масований авіаційний удар по Запоріжжю значно зруйновані багатоповерховий і 1,5 десятка приватних будинків. Постраждало близько 200 квартир. Вибиті вікна, потрощені балкони. Відомо про значну кількість поранених. А ми були заблоковані в квартирі, тобто... Ми були заблоковані у квартирі. Двері відчиняємо, а вони не відчиняються. Люди нам кажуть, чекайте на рятувальників. Ми у вікно на інший бік, і хлопці молодці, дякую їм. Вони так у 4 стали один одному на плечі, і чоловік допоміг мені спуститися. Ми спустили собаку і стрибали, виходить, із 2-го поверху. Кожне життя важливе, тому окрім людей з-під завалів дістають і тварин, які також ховалися від вибухів. Наразі на місці прильотів продовжують працювати комунальні та аварійні служби. Правоохоронці фіксують черговий факт порушення росіянами законів та звичаїв війни. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал. 2 людини поранені на прикордонні Сумщини. Ворог атакував дронами залізничний вокзал. Унаслідок обстрілу травм зазнали машиніст та працівник станції. Пошкоджено броньований тепловоз. В Укрзалізниці повідомили. Далі поїзд вирушить із невеликою затримкою і з допоміжним локомотивом. Окупанти безупину штурмують на Покровському та Курахівському напрямках. Майже 70 бойових зіткнень відбулося на фронті від початку доби, інформує Генеральний штаб. Сили оборони продовжують стримувати росіян на Покровському напрямку, де відбулось 13 атак. На Курахівському відтинку фронту загарбники штурмували позиції українських військ 17 разів. Супротивник здійснив більше десятка спроб просунутися на Веремівському напрямку. На Лиманському відтинку фронту відбулося вже 7 боєзіткнень. Від початку доби на Куп'янщині точилося 6 боїв. Війська Росії намагалися штурмувати наші позиції на Краматорському, Оріхівському та Харківському напрямках. Полум'яна ніч на Росії. Безпілотники атакували 8 регіонів. Дзижчання та вибухи чули, зокрема, у Волгоградській, Воронезькій, Краснодарській та Ростовській областях. У Генеральному штабі офіційно підтвердили, що у Котлубані злетів у повітря арсенали з боєприпасами. Там зберігали, зокрема, іранську балістику та пускові установки. Російське ж Міноборони поквапилося повідомити про збиття 125 безпілотників. Про новий розквіт бавовни на Росії Марія Дрозд розповість. Масований наліт українських БПЛА. Таке повідомлення замість будильника бачили мешканці Ерефії у пропагандистських каналах. Ну і куди ж без звукового супроводу.
Щоправда, вибуховий ранок на Росії почався ще задовго до світанку. Доброї ночі. Скільки зараз время? 4. Саме час прокидатися. Російське Мінвбивства звітує, нібито перехопили 125 безпілотників, майже 7 десятків із них над Волгоградською областю. Функцію ППО на себе взяв, зокрема, склад боєприпасів у селищі Котлубань. Пап, бомбят, походу. Місцеві ширять відео, як горить та детонує арсенал. У Центрі протидії дезінформації зазначають, що це склад головного управління ракетно-артилерійського озброєння Міноборони РФ. Окупанти там зберігали, зокрема, іранські ракети, які привезли напередодні. Мета і призначення цих боєприпасів – це постачання на Східний фронт в першу чергу. Тобто далі вони мали пересуватися на Донецький напрямок. З того, що мені відомо, спостереження велося і розвідка відповідно велася, робота, по тому, щоб встановити, коли склад буде практично заповнений, під зав'язку, що називається, повністю, і відповідно будуть різні типи боєприпасів, і по ньому можна буде відпрацювати, провести бойову роботу. Що ми і бачимо, результати дійсно вражаючі. Палало і у Воронежі та області, де ППО буцімто збила 17 цілей. Уламки дрона примостилися на балконі верхнього поверху житлового будинку, через що там вирувало полум'я. Від невідомих безпілотників потерпав також аеродром Міллєрево на Ростовщині. Такой шарах был, я. Такий вигляд, за словами влади, має горіння трави та відсутність руйнувань. Але сценарій губернатора Краснодарського краю Веніаміна Кондратєва перевершив усі індійські фільми. У селі Шабельське Щербинівського району придушений силами РЕБ безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері, уламками пошкодило автомобіль. За словами чиновника, минулося без постраждалих. Крім того, місцеві скаржаться, що уночі пролунали вибухи неподалік військового містечка в Єйську. Там розташований аеродром військово-морських сил РФ, де базується 859-й центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації і 190-й змішаний авіаційний полк. Також там, ймовірно, зберігали ракети «Кинджал», якими Росія тероризує цивільних в Україні. Марія Дрозд, 5 канал. Кирило Буданов може невдовзі залишити посаду начальника головного управління розвідки. Імовірно, вже навіть обрали його наступника. Про це заявили у виданні New Voice із посиланням на власне джерело у силових структурах. За його припущенням, новим керівником ГУР може стати Олег Іващенко. Нині він обіймає посаду голови служби зовнішньої розвідки України. Ізраїль знищив чергового топ-керівника Хезболи. Від авіаудару по Бейруту загинув Алі Каракі, командувач Південного фронту. Про це відзвітувала армія оборони Ізраїлю. Ліквідацію визнало і угруповання Хезбола. Алі Каракі став на чолі Південного фронту ще торік. Відтоді керував бойовими діями терористів проти Ізраїлю. Активізувалася лінія зіткнення від початку загострення у секторі Гази. Сторони постійно обмінювалися взаємними ударами. Командувача намагалися ліквідувати ще тиждень тому, але операція Цахалу провалилася. Зі смертю Алі Каракі Хезбола втратила майже все своє топ-керівництво. В живих залишився лише Абу Алі Ріда, командир підрозділу Бадер.